Це Брюссель, столиця Бельгії. А ще Брюссель називають столицею усієї Європи. І справа не тільки в тому, що тут розміщені головні інституції Євросоюзу. Люди на вулицях Брюсселя кожну секунду нагадують, в якому різноманітному світі ми живемо. На одній із центральних вулиць Брюсселю у великому арт-просторі цього разу представлені українці. Представлені крізь призму сучасного мистецтва воєнного часу. Бо зазвичай кажуть, що для того, щоб створювати мистецтво, треба час і відстань. І у нас, на жаль, немає ні часу, ні відстані, бо війна триває. Це заключна виставка європейського туру, до якого, окрім Брюсселя, увійшли Берлін, Амстердам та Рим. Але коли ти розумієш, що у вас 4 дівчаток на 4 місяці без вихідних, це важко. У виставці залучено близько 200 робіт від 50 митців. Багато з них залишається в гарячих точках прямо зараз. Ми всі разом і ми хочемо щось робити, і нас не зупинити в цьому. Ми розповідаємо тут про гуманітарну катастрофу, героями якої, якщо так можна сказати, ми всі стали. Захоплений дім. Це така коротка дуже історія про те, що в якийсь дім приходить невідома сила, і вона виштовхує володарів цього будинку, трішки займає коридор, трішки кухню, але їм нормально, тому що в них величезний, красивенний дім, вони жили там все життя, там нічого не траплялось, вони нічого ні від кого не хотіли, все було дуже класно. Потроху їх виштовхують, і взагалі вони мають покинути свій дім і йти в нікуди. І з цього вибудувалась концепція про те, що, власне, ми є в цьому домі, і наш дім продовжують захоплювати. Це теж про те, що історія повторює сама себе. І, власне, ця метафора також про те, що ми забуваємо історію. Ми забуваємо, що з нами було. І, власне, за моєю спиною зараз знаходиться таймлайн, який розказує про наші відносини з Росією, з Російською імперією протягом її існування. Бо до її існування у нас все було більш-менш. Ми, коли починали цей проект, ми довго думали, який меседж ми маємо сказати. Це могло звучати «закрити небо». Це могло бути «дайте зброю». Далі це могло бути «врятуйте Азовсталь». Але ці меседжі весь час змінюються, тому що ситуація змінюється. І ця виставка, вона не стільки про війну, скільки про гуманітарну катастрофу. В першу чергу про людей, тому ви не побачите тут мілітаристичних символів, ви не побачите воєнних зазвичай, нема зброї і так далі. Меседж виставки міг бути про те, що українці дуже хоробрі, що ми такі класні і ми оборонимо всіх. Але тоді постає питання, а нашим європейцям нам допомагати, якщо ми такі хоробрі. І тому ця виставка з таким лейтмотивом, він і називається «The Captured House» – захоплений будинок. І я дуже хочу наголосити, що це не завершена форма, це не захоплений будинок назавжди. Це захоплений будинок на зараз, і я впевнена, що ми відвоюємо свою землю, свою територію. Коли ти хочеш розказувати європейцям про війну, нема сенсу розказувати про якусь абстрактну загальну картину, бо тоді людина нічого не відчуває. А коли ти показуєш дитину, яка, власне, живе в підвалі, і це її дитинство, воно так проходить. І коли ти звертаєшся персонально до кожного європейця завдяки цим історіям, які розповідають фотографи і художники, які проходять через цю війну. Та енергія не страху, яку вони відчувають, продовжуючи працювати у цих гарячих точках, а наснаги і сили свого мистецтва. Ти не можеш не відчути, коли ти стикаєшся з цим мистецтвом просто тут і просто зараз. Наприклад, Михайло Рай з його роботою «Зов» залишається в тимчасово окупованому Херсоні. І в нас з ним трохи така складна комунікація, тому що іноді я йому щось пишу з приводу експонування його роботи, а він мені відписує через 5 днів і каже: «Віолетта, дуже вибачаюся, орки відрізали інтернет». Наше бачення цього проєкту було показати європейцям, які так чи інакше після першого місяця війни їм вже немає того відклику всередині. А ця виставка про те, щоб показати, що ця війна відбувається прямо зараз, нічого не змінилося, все йде, люди помирають. І ми не хотіли показати, скільки жертв, скільки зґвалтованих жінок, скільки дітей померло. Ми хотіли показати, що це дім,
І ви приходите додому і бачите те, що відбувається у вас вдома, і ви відчуваєте це. Задача була передати відчуття війни, відчуття того, що українці знаходяться в таких обставинах. Якщо ви не відчуваєте дискомфорту, значить вам воно ніде не відгукнулося. Це не значить, що коли ти працюєш з ним постійно і так багато місяців, ти адаптуєшся до цього. Кожного разу, коли ти вішаєш картину, ти не можеш адаптуватися до того болю, ти працюєш з дуже важким контентом. On television we see the war, but now we see art which is expressing more what people are feeling. Difficult topic to talk about, and when you get to it, it really touches you. And I think that's important to notice what the arts are still living in Ukraine, although the war is still ongoing. Даша до нас приєдналася одна із перших. Цей перформанс в перекладі називається «Колискова». На момент відкриття виставки в Берліні кількість загиблих дітей в Україні становила 214. Дар'я таким чином захотіла нагадати про те, що це не просто числа, не просто лічильник, а це особистість. І кожну голову вона хотіла присвятити загиблій дитині. Вона просто працювала руками з цією глиною. Іноді я розуміла, що шкала її емоцій просто зашкалює, і вона починає плакати. Це такий процес, коли тобі треба змочувати глину, щоб вона була піддатливіша. Але це були справжні Дар'їни сльози. І всі люди, опиняючись з Дар'єю в одному просторі, просто опинялися безпорадними перед трагедією, яка відбувається зараз в Україні. Маша Шубіна, вона насправді зірка української культурної сцени. Це зброя, яка намальована на серветках, на скатертинах її бабусі. І це наче війна, яка проникла в твоє дуже особисте життя. Воно сіла з тобою за один стіл. І те, що для тебе здавалося рідним і недоторканним, інтимним, воно все поглиблено війною. Важливий момент, що ці скатертини і ці маленькі хусточки, які використовує Маша, це речі, які були використані ще поколіннями назад, нашими бабусями. А це ті люди, які були дітьми війни, які бачили іншу війну. І тому мені здається, що ця робота, окрім Машиної інтерпретації, ще про покоління, які постраждали тоді, і чомусь постраждали зараз, коли 2022 рік, Маск запускає ракети, ми всі говоримо про бікдату, а тут трапляється те саме, що трапилось тоді, коли мій дідусь був дитиною. Коли ми починали робити виставку, готували її, я розуміла, що нам треба потужний вхід і потужний вихід. І, власне, входом на цю виставку стало відео Михайла Олексієнка, де він стирає свій гіпсовий автопортрет, де він знищує себе, знищує ідентичність, знищує обличчя. І з одного боку це те, що Росія пробує зробити з Україною, а з іншого боку це те, що вони роблять із собою, це те, що, власне, відбулося з їхньою нацією. Мені здалося, що це класно, якщо ми можемо з цього, власне, розпочати нашу історію, щоб люди війшли в цей стан медитації або трансу і з цього почали цю подорож. І так само мені хотілося, щоб наприкінці цієї виставки також був якийсь дуже символічний об'єкт, який закінчить цю історію. І що може краще закінчити історію, ніж двері, які ти зачиняєш за собою, виходячи з цієї виставки. Тоді ми почали шукати двері. Ми знайшли одного чоловіка, який, на щастя, залишився живим, хоча все навколо було абсолютно розрушено. Власне, перший раз, коли він повернувся до Ірпеня, це було демонтувати наші двері, його двері. Кожній з робіт на виставці є історія, історія художника, не дивлячись на те, що це не художник, але це, власне, і є та сама людина, той самий українець, з яким трапилися жахи. І в цьому було щось людяне, щось живе, і тому ми привезли не просто двері, а привезли історію, символом якої є двері. Тому що саме ці двері відділяють Європу від України, на яку напали. І ці двері, вони вже збомблені,
розстріляні, поржавівші, але вони тримаються. І саме тому, що ці двері тримаються, тому що Україна тримається, і Європа не отримала того, що отримали ми, цієї війни, цієї кровавої ситуації, цієї гуманітарної катастрофи в повній мірі. Окрім цих всіх метафор про двері, можна побачити ще одну. Ці двері інституційні, які були зачинені для українського мистецтва або призачинені, зараз дуже легко в них війти і набагато легше закріпитися, якщо дійсно в тебе є талант, голос і так далі. І для цього треба, щоб була системна робота, і власне зараз ми можемо сказати, що ця робота починається. І я просто сподіваюся, що в якомусь дуже дивному сенсі на цьому серфу війни ми вийдемо кудись далі. Відповідаючи на питання, чи може культура вплинути на хід історії, мені хочеться сказати, а що ще має вплинути? Просто вона формує взагалі ідентичність людини, і тому вона є частиною історії, яку ми переживаємо, як ми будуємо наше майбутнє, ким ми є. Це як вирвати, знаєте, всю кровоносну систему з людини і сказати, що формує вона життя людини чи ні. Ну тобто. І мені дуже шкода, і я насправді звинувачую себе в тому, що, можливо, якби ми працювали ще більше, ще краще, працювали так, щоб ми були почутими в Європі не як російська тінь, а як українська велика нація, то цього б не трапилося. Іноді ти просто запитуєш себе, чому ти це робиш. Іноді ти не отримуєш фідбека, ти постійно думаєш, це ж бюджети, які ми могли би просто віддати на ЗСУ, наприклад. Тому, відповідаючи на питання, чи культура впливає на історію, я дуже хочу, щоб вона мала настільки рушійну силу, щоб нічого інше, не гроші, не влада, не сила не мала такого ж потенціалу, як культура, на вплив на історичні контексти. Працюючи на цьому стратегічному фронті, ми підтримуємо тактичний, тому що нема жодних сперечань з приводу того, що Україна переможе тактично, але ми тут зараз, щоб підтримати країну стратегічно і перемогти культурно. І навіть якщо ми змінили 100 поглядів, 10 поглядів, 1 погляд, можливо, це важливіше, ніж на виставку, на яку прийшло 5 тисяч людей, які всі подякували і сказали, ви великі молодці. Тому що вони і так були з цією думкою, чи близькі до цієї думки раніше. Але саме там ми мали знаходитись, тому що там, де все однозначно, ми не потрібні. Символічно, що ми завершуємо цю виставку саме в Брюсселі, як в столиці Європи. І сподіваюсь, на початку наступного року поїдемо в Штати. І якщо все вийде, то ми будемо в Нью-Йорку, Сан-Франциско і в Вашингтоні.